Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого нехай будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Приходим в этот недельный день на Пана Иисуса, и мы подобны до этого Бартоломея, об яким ми почуємо у сьогоднішній Євангелії. Він був сліпим, але дійсно почув кроки Ісуса Христа, який йшов, і сказав найприважнейшую молитву: «Ісусе, Сине Давида, злитуйся над мною». Просим, щоб Бог злитувався над нами і дав нам сили вірно крочить до святості. А эту святую мшу акторую за Тетяну з нагоди Дня народзінів, просячи для її росту здоров'я, супокою і довгих год життя. Перепросим Бога за всі наші грехи, как мы годно могли скласти эту наисвятейшую нам вяру. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ушинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за всю Иванну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе,
смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала вышняя Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца. Який береш на себе грехи смертну, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи смертну, прими молитвы наши, який святиш праворучайся. Смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышнейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвален, Богайся. Аминь. Молимся. О всемогутный вечный Боже, умацуй нас у веры, надеи и любови, научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетований, прось Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владает в едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан. Радостно співайте для Якуба, ускликайте перед главою народа. Поддержайте и прославляйте и хвалите. Слава Пану, народ свой, решту Израиля. Ось я выведу их с полночной земли и сберу их из усіх межовьних. Сердых, слепых и грамотных, тяжарные разум з парадіхи, сюди вертається велика громада. Яны пайшли з плачем, а я с утешением их выведу. Выведу их до потоку воды тронной дороги, и не спотыкнутся на ёй, бо я стал бойцом Израиля, и Ефраим мой сын першородный. Это слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
учинил Пан для нас, и мы узрадовались. Великий Наречный, чинил Он для нас. Снеги нашлет солоне, як потоки на воде, но в сердцах сила будет радостью жать. Великий Наречный, чинил Он для нас. Ты, кто измерил плача, не суши насильников слез, верница с радостью, не суши славы своей. Великий Наречный, чинил Он для нас. Читання послання до Гавриїля. Кожний перший святай, якого вибирають з людей, призначено для людей у справах Божих, як приносить дари і охвяли за грехи. Ён може спочивати з тим, хто не ведає і блукає, бо й сам має у собі слабость. Тому ён повинен, як за народ, так і за себе приносить охвяли за грехи. І ніхто сам не бере собі этого гонору, а прочь покликаного Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, ставший першосвятаром, але той, хто сказав йому: «Ти, син мой, я тебе сьогодні народив», як і у іншому місці каже: «Ти святар на віки, народ Мельхиседека». Гэта Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Наш Иисус Христос вознесший смерть, ваш спасенный нас Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по для Марка. У той час, коли Єсус виходив з Єрихона со своїми учнями і з великим натовпом, Бартимей, сын Тимея, сляпы жабрак, сидел каля дороги. Почувши, что это Иисус Назаранин, и он почал кричать: «Иисусе, сыне Давида, змилуйся надо мною». Многие загадывали ему замолкнуть, але он еще мацней кричал: «Сыне Давида, змилуйся надо мною». Иисус спинился и сказал: «Покличьте его». И покликали сляпого, кажучи ему: «Смелей, уставай, и он кличет тебе». Скинувши плащ, той подскочил и подошел до Иисуса. И, отказываючи ему, Иисус сказал: «Что хочешь, чтоб я зробил тебе?» Сляпый сказал ему: «Наставник, как я знов бачил». Иисус сказал ему: «Иди, вера твоя вылечила тебя». И той,
адразу пачаў бачыць і пайшоў за Езусам па дарозе. Гэта слова Пана. Калі паглядзець на наше жыццё, то знайдуцца хіба у кожнага з нас якісь цяжкасці. І сённяшняе Слова Божае таксама гаворыць пра гэтыя моманты. Першае чытанне з кнігі прарока Ераміі, хоць і поўныя радасці, калі габрэі спяваюць праслаўленне Пана Бога, але яны гэта спяваюць, бо яны сталі вызваленыя. Бо гэтыя словы ідуць пасля таго, як яны трапілі ў няволю вавілонскую. Другое чытанне сёння гаворыць нам пра штодзённае складанне ахвяраў праз святара, які складае іх за грахі свае і за кожнага чалавека. Это другая цяжкасць, з якой мы спатыкаемся. Гэта нашыя грахі. І сённяшняе Євангеліе гаворыць таксама пра сляпога жабрака, пра чалавека, які мае канкрэтную хваробу. І менавіта сённяшняе Слова Божае гаворыць пра гэтую няволю, пра грэх і менавіта пра хваробу. Але сёння нас гэты сляпы жабрак запрашае, каб мы, гледзячы на яго жыццё, на яго прыклад, таксама убачылі Езуса і змянілі сваё жыццё і верна ішлі за ім па дарозе. Канешне, першае, на што трэба звярнуць увагу, гледзячы на сённяшнюю Євангелію і на гэтага сляпога жабрака, аб тым, як прыгожа пра яго сказана. Бо напісана канкрэтна, што гэта не просты сляпы жабрак, а ёсць імя Бартымей, сын Тымея. Калі ў Святым Пісанні аж так напісана, то трэба звярнуць увагу, што гэта вельмі чалавек, такі, можна сказаць, важны. І важна, каб звярнуць на яго увагу. Чым пра сляпога жабрака, чи так у Святым Пісанні, хіба я больш не бачу такого фрагмента, каб так звярталіся. І, напэўна, мы, калі ўбачым якогось жабрака, то не будзем ведаць імені, але найчасцей як чуем, як да яго звяртаюцца: «Эй ты, пашоў вон», толькі такімі словамі. Але сённяшняе Євангеліе узносіць гэтага чалавека і гаворыць пра канкрэтнае яго імя. І гэта таксама усведамляе, што мы для Пана Бога вельмі важныя, што кожны з нас пакліканы і праз хрост да быцця дзецьмі Божымі. І пагэтаму, незважаючы на нішто, мы для Пана Бога вельмі важныя. І пагэтаму ён звяртаецца да кожнага з нас па канкрэтнаму імені. Далей бачым гэтага сляпога жабрака. Вельмі важнае слова, на якое хацеў бы сёння звярнуць увагу, гэта не на тое, што ён не мае зроку, што ён сляпы, але на тое, у які спосаб ён звярнуў увагу на Езуса. Пачуўшы, што гэта Езус, Назаранін, ён пачаў крычаць. І менавіта, як жа вельмі важнае гэта слова, пачуўшы, як жа важнае гэта слова ў нашым жыцці, слухаць. І слухаць Пана Бога, але таксама пачуць голасы нашых бліжніх, якія таксама ёсць у патрэбе, якія таксама, можа, патрабуюць, каб іх выслухалі. Пачуўшы, як жа вельмі важнае слова. Гэтае слова «Шэрпа Ізраіль, слухай», яно было уліта ў габрэйскі народ, бо гэта была найбольшая малітва. Яны звярталі ўвагу, каб слухаць Пана Бога, а чым так ёсць у нашым жыцці. Канешне, сляпы чалавек, у яго гэты слух быў развіты вельмі добра. Ён мог пачуць усё, што адбываецца, нават лепей, ніж мы, бо у яго гэта лепей развіта.
але ён пачуў найважнейшае – крокі збаўлення, крокі Єсуса Христа, якія вельмі неабходныя. Але чи ми у сучасному світі так само можемо почути Єсуса, який проходить каля нас? Поглядите на наше щоденне життя. Чи, як може, їдемо десь в автобусі, у тролейбусі, або в інші моменти. Найчастіше бачимо такий образ. Або навушники на вушах, або узрок удивлений, або глядимо попросту у мобільник. Чи можемо почути десь іншу потребу, що може хтось потребує? Чи можемо перед усім у гэтым убачити Єсуса і почути, що Він проходить? Ні. Приходимо, десь знаходиться якась свободна хвилина, то що найчастіше чинимо? Знову беремо гэтый телефон, бо ж треба перевірити почту, може хтось написав, треба відказати, може щось нового. І знову, де ми можемо почути потребу іншого і почути ті кроки Єсуса Христа? Приходячи домов, може і змучені, може і справді тяжкий день був, але чи ми так само хочемо почути іншого чоловіка? Або може найлепей знову взяти цей телефон і знову присидіти у їх, незважаючи, що інші так само потребують хвилину. І сьогодні Ісус Христос у Євангелії дає нам приклад Вартомея, як ми навчилися слухати. Вельми часто звертаю увагу, як попросту сяду помолитися, і найчастіше собі закриваю очі і так сиджу в тишині. Як же вельми потрібна нам эта тишина, щоб почути слово Ісуса Христа. Як же вельми важно знайти хвилину тишини для Пана Бога, хвилина, яка вельми необхідна. І поэтому навіть під час Святої Мши є такі особливі моменти, які присвячені для тишини. Може, раз автоматизм ми цього не зауважаємо. Може, звертаєте увагу, коли святар каже, перепросимо Пана Бога за всі наші грехи, то завсюди є хоч пару секунд, але тишині. Як менавіта кожен з нас промовив, як сьогоднішній Вартомей: «Єсусе, сине Давида, злитуйся надо мною». Може, часами десь забувається, але після кожної гомілії так само повинна бути хвилина тишини, як у нас це слово, яке ми почули, так само принесли плен і моцно поселилися у нашому серці. Після комунії найчастіше я так бачу, коли так після співу на подяку так само повинна бути хвилина тишини. І ми повинні помолитися, поки святар не скаже «молимся». А чи так само є? І так само після Святої Мши. Є різні обов'язки і так, але чи я застануся і подякую Пану Богу за те, що Він прийшов в моє серце, чи далі гляджу до своїх обов'язків. І поэтому справді вельми важно звернути увагу на те, щоб почути Ісуса Христа, почути Його, який іде і хоче мене збавити, який хоче мене врятувати. Колись почув таке оповідання про такий конкурс, який зробився для лісників, хто більше дерев просто зрубить. Ну і такі два були чоловіка, один молодий, накачаний, думає, ну я усіх тут сьогодні порву, тому що у мене ж стільки сил. А другий такий мужчин, то вже в годах, а такий спокійний, ну нічого не реагує. Ну, почався конкурс. Цей молодий чоловік рубить дерево одно за одним, дерево ложиться, але так в певний момент чує, що той і другий мужчин тепер стоять. Каже, он напевно вже виграє. І так цілий день рубить. Наконець уже змучений, ледве ідучи, але повна сатисфакції з того, що може напевно виграє, підходять і підсумовують, хто скільки дерев за цей день зробив. Оказалося, що вони
попросту нарубали древов на пароме. Это молодой человек здивился. Як это так? Я тут целый день, непрерывно. Я жду, что он останавливался. Як он так мог учинить? А ты мужчина стоит. Ну так, я заробив себе перерыв. Як молодой так само был так все робил. А теперь с часом научился, что треба на хвилинку сесть, послухать як птушки, дыхнуть. А перед скажу тебе таємницю. Так само треба перерыв зробити, як писякеру наточить. І поэтому так ёсць у жыцці. Патрабуем гэтай хвіліны, каб сапраўды, можа, як гэтую сякеру натачыць. Каб мы заўсёды поўныя сіл, поўныя перадусім Божай ласкі, якая вельмі неабходная, ішлі праз нашае жыццё і дайшлі да найважнейшага, да радасці жыцця вечнага. Як гэта ўчыніў сёння Бартамей і пайшоў за Езусам па дарозе. Вы знаете нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого Светлана, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в рай, судить живых и померших, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророку, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. Сподіваючися на допомогу Єсуса Христа, доброго пастора, який збирає людей у своїм костьолі та подарить їм життям вічним, вознесем до Бога наші просьби. Молимся за святий костьол, каб запанувала у ім справжня єдність, для якої покликав його Ісус Христос. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб он, так, як апостол Петр, называл своих братов веры. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх людей, які стали ахвярами стихійних бедствий, каб яны отримали допомогу і могли розпочати нове життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за медицинских работников, каб яны з адказнасцю ставились до своей працы и брали приклад с доброго самарянина. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлых братов и сестер, каб з криницы Божьей милосердности яны отримали прощение грехов и вечную радость. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, каб удел таямницы святой мши дал нам силы для преодоления штуденных проблем и клопотов. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за Татьяну, знакомую для народину,
просячи даєм ласки здоров'я, супокою і довгих років життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, Ты про ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердце Твоих верных. Выслухай наши молитвы и учини, как все люди любили Тебя больше за все и с любовью выконывали Твою волю. Прос Христа, Пана наша. Аминь. 106. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а как само на корысть нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим. Глянь на даре, яке мы складаем Твою величие, и учеников гэтых вяра послужила помножению Твоей славы. Прос Христа, Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Справды годно это и справедливо, слушно и споведно, как мы заусюды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, прос Христа Пана нашего, бой он злитости до грешного человечества, народился с Панны Марии, про свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анёлами, арханёлами и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вершинах. Соправди, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебя все Твое створение. Попроси на Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспытно собираешь народ свой, как от исходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую веру.
Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорна молім Цябе, Пане. Освяти моцай Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успоминаючи звалчую муку Твоего Сына, а таксама Його цудовне воскресення і в небовшестя, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костёла і прийми Його як ахвяру, якою Ти пожадав бути умилостивим. Дозволь, как мы, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебя, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, с Наисвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и Явраником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым архангелом Михаилом и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усему свету супокой и избавление. Будь ласкав умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в ласце Твоей дышал с этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где мы сподеемся быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз Его готовишь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, проз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил
Jezus Chrystus. Дай нам сегодня и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, а мы были за высокой вольны от греху и захованы от усялятыми спокою, чекали исполнения счастливой надеи и приисти Збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое блаженство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на вину костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и верностью, и живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенные покликанные на вечеру Його. Аминь. Я не бачу, как Ты вошел за меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Ой,
Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj udział światłych wiary, здійснити нас справу спалення, так ми досягнули справної єдності з Христом, якого тепер приймаємо в Евхаристії, який живий і владалець на віки вічні. Объявы душпасторские. 28 кастрычника у четверг свято святого Симона и Юды Тадеуша апостолом. Кожний день о 18:20 відправляється набоженство ружанцове. Усіх, особливим чином дітей і молодь, запрошаємо до уділу в этом набоженстві. Зближається місяць листопад, коли особливим чином будемо молитися за усіх померлих. Можна приносити випомінки і складати їх у святара у закритії. Карточки лежать наприкінці каплиці. Коли ласка, пишіть виразно. Усі ахвяри будуть предназначені на обстарювання котельні. 30 і 31 кастричника святари навідають могилки. Докладний розклад знаходиться на дошці об'явів. Ми будемо на могилках у суботу 30 кастричника у Михайловича у 10 годин. 31 кастричника у неділю на Козирівських могилках у 14 годин і на могилках у Атова у 14:30. Адорація Пана Єзуса в Найсвятейшем Сакраменті у інтенції нашої родини буде відбуватися наступним чином. У авторок, середу, четверг і суботу адорації нема. Понеділок, п'ятницю і неділю з 14 години до 19. Адорації нема, бо мені їх буде. Їх буде кому виставити, але інші все нормально буде. Так не переживай. Я просто поїду трошки помолитися на реколекції. Захочую так само надбивати часописи релігійні. Дякую за керування на будову святині
за супольну індивідуальну молитву, за співу і праву літургічну, за прибирання каплиці, а так само тим, хто дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменіни, ювілеї, хто чекає народив дітей. Помолимся за Тетяну з нагоди Дня народження. Помолимся за арцебіскупа Юзефа Станівського, просячи для його Божих ласк у пасторському служенні. Помолимся за добродіїв передавців нашої парафії, а так само нових добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Маті Божої Руженцової. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не покорочай молитвам нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Панна военная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас повернай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдай. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, слухай спокуси і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай его знищить сам Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас будут душнуть по свете. Аминь. Святый Боже, святый Господи, святый яснородный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Господи, святый яснородный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Господи, святый яснородный, смилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы храни нас, Боже, от раптовой и бесподеланной смерти стережи нас, Боже. Мы грешные Тебе Бога просим, прислухай нас, Боже. Мати Божа, служить буду я, радостя певна, Тебе прославлять, кровью святою, Твой сердца горит. Святи нас, святонка, что Тебе як клетка дивана, святая чиста, дай снова правдиві і нашим серцям, дитятка і маті, так правду явить, а
смерти, злодеями. Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален на свете